троє черкаських спортсменів завершили виступи на Паралімпійських іграх у Токіо. Це веслувальники Дар'я Котик, Максим Жук і фехтувальник Артем Манько. За інформацією управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, останній шанс здобути медаль у фехтуванні на візках у командній чоловічій рапірі мав учора Артем Манько. Він зі збірною завершив виступи на 8-му місці. В академічному веслуванні Дар'я Котик та Максим Жук змагалися за 7-12 місця. У підсумку закінчили виступи на 9-му. Максим Коваль ще матиме шанс поборотися за медаль 31 серпня. Він виступатиме у фіналі зі штовхання ядра. Нагадаємо, Артем Манько виборов срібну медаль у фехтуванні на візках. Ще одне срібло здобув Роман Данилюк у штовханні ядра.